Третя хвиля мобілізації до Збройних сил сколихнула Україну. Повстали жінки. Вони не хочуть відпускати рідних на війну. От і Коростень не оминула хвиля протестів. 25 липня військовозобов'язані з Коростенського району були викликані до військкомату для звірки облікових даних та проходження медкомісії. В цей час їхні рідні перекрили дорогу, закликаючи зупинити процес. Я думала, мій син доглядить до старості, а мені прийдеться ще внука глядіти самою. Моя дитині одної 6 років, другої 4,5. На 7 місяці, навіть не 7, 7,5 місяця беременна. Мене чоловіка забирають. За словами військового комісара, під час звірки облікових даних та медкомісії частина чоловіків відсіюється. Обов'язково ми проводимо медичний огляд. Якщо в березні, квітні, травні місяці медичні комісії фактично не проводились, тому що під час мобілізації не передбачено медичний огляд, то зараз вже згідно роз'яснень всі військовозобов'язані, які викликають військовий комісаріат, обов'язково направляємо для проходження військово-лікарської комісії. І тільки після рішення, що за станом здоров'я військовозобов'язаний може проходити військову службу, вже в залежності від його морально-психологічної якості, від його військово-облікової спеціальності, вже приймається рішення про призов його по мобілізації. На даний момент, в особливий період і під час мобілізації, хто звільняється в запас? Значить, в запас звільняються військовослужбовці, які зараз призвані у нас є, які підпадають під дію закону України про військовий обов'язок і військову службу, який в новій редакції вступив в дію з 8 червня 2014 року. Це, в першу чергу, по сімейним обставинам. Ті, у кого є троє і більше дітей, у кого сімейні обставини. Сімейні обставини – це дружина, чоловік, діти потребують постійного стороннього догляду на підставі довідки МСЕК для тих, хто старше 18 років, і заключення вже ВВК, яким ще до 18 років. Ну, а там деякий вже слідуючий перелік, там він визначений, але це саме що основне. Зараз ми не призиваємо на службу по мобілізації жінок. Жінок призову немає. Крім того, у кого, так же саме, як я вже сказав, троє і більше дітей. І у кого за станом здоров'я не може бути призваний, придатний до військової служби. Третя хвиля призначена для доукомплектування військових частин, в тому числі прикордонних та тих, які будуть задіяні у забезпеченні життєдіяльності тих частин, які були активними за перших двох мобілізацій. Також частина призваних буде направлена на поповнення втрат. Кампанія по мобілізації триватиме 45 діб. Термін же служби не визначений. Особливості заходів, які зараз ми будемо проводити на виконання цього указу, являється те, що в першу чергу будемо відбирати військовозобов'язаних, які проходили військову службу, а також мають військово-облікову спеціальність, які потрібні безпосередньо військових частинах. На даний час цифр немає. Єдине можу сказати, що заходи по частковій мобілізації будуть проводитися на протязі всіх цих 45 діб, і в залежності від того, коли поступає нам розпорядження, будемо докомплектувати. Так, попередньо зараз ми вже приступаємо до відбору військовозобов'язаних там до двох військових частин, але ця чисельність поки не визначена, тому що згідно роз'яснень, то по крайній мірі ми надіємося, що буде розподіл, буде пропорційний по областям. Тобто і вже той кількості, скільки Житомирська область подала в березні-квітні цього року, я надіюся, буде вже менше. Це було зв'язано в першу чергу з тим, що був принцип територіального комплектування. Тобто на території Житомирської області були відмобілізовані три бойових частини. Це Новоградська, Житомирська, Бердичівська. Ну і, відповідно, комплектування було покладено на Житомирську область. Тому така велика кількість була наших житомирян, житомирських наших чоловіків. За словами військового комісара, жінки не проти, аби їхні чоловіки захищали вітчизну, але лише за рядом умов. Стояло питання, що спочатку організуйте нормальне забезпечення, нормальне утримання військовослужбовців. А також одне з питань було це, щоб переселенці, чоловіки, які приїжджають до нас на Коростенщину, також не чекали тут, поки наші коростенці звільнять їхню землю, а також саме записувалися в добровольці і йшли проходити службу і звільняли свою землю. Крім того, ще хочу звернутися, що
Зараз звертаються люди-добровольці, особливо це старшого віку, це вже починають ті, що були зняті з обліку після 40 років, ідуть, хто з досвідом участі в бойових діях, і афганці. Тобто люди звертаються, що бажають проходити службу. Деякі не погоджуються ці питання своїми дружинами. Ну, сказали, що треба, треба батьківщину захищати, все одно свобода, вона так просто нам не достається. Тобто нація рождається зараз, оце якраз при цих діях, тобто згрумповання, тобто ми виконуємо завдання за призначення. Шляхом діалогу бунт під військоматом вдалося приборкати. Жінками було написано звернення з проханням не забирати їхніх чоловіків. Проте, якщо вони не підпадають під категорію тих, хто звільняється від служби, доведеться все ж пакувати рюкзаки. Відповідно до законодавства України, ухилення від призову за мобілізацією карається позбавленням волі на строк від 2 до 5 років. За словами Вадима Філоненка, декілька кримінальних справ з цього приводу уже порушено.